Пропонуємо струбцину для човнів НДНД ізогнутою для встановлення під великі датчики ехолота Lowrance Garmin. Якщо потрібно, ви можете дозамовити платформу під датчик ехолота. Платформа підходить тільки під датчики Lowrance. Модель Active Imagine 2 в 1, 3 в 1. Модель Total Scan, LSS, LSS2, Structure Scanner 3D, Elite TI, Elite TI 2, HDS. Струбцина коштує 2250, платформа 750.